Доброго ранку, на часі новини у студії Івана Дзівінська. Указ про призначення державних стипендій видатним діячам культури і мистецтва підписав президент. Серед стипендіантів є митці з Вінниччини. Так, довічну стипендію призначено письменнику Михайлу Пащенку, а протягом 2 років виплати отриматимуть науковець, письменник і літературознавець Анатолій Подолиний, заслужений майстер народної творчості України Тетяна Шпак та вінницька поетеса Тетяна Яковенко. Еко-сумки в'яжуть вінничанки з вадами зору. Робити їх вчаться в центрі «Клубок». Готові сумки продають на виставці «Ярмарку» в експоцентрі. Так, каже майстриня Оксана Войтко, заробляють на життя, бо не всіх їх беруть на роботу. Руслана Ткачук розкаже більше. Ручки виконані в техніці макраме, а сама сітка в'яжеться гачком. Вінничанка Оксана Войтко не бачить від народження. За освітою жінка-педагог, каже, певний час працювала за фахом. Додає, коли роботу втратила, на життя почала заробляти хендмейдом. Жінка створила власну торгову марку «Клубок». Це об'єднання майстринь з інвалідністю і також ще бренд. Я зрозуміла, що бізнес справою може бути для незрячих якесь виробництво саме руками. І таким чином виникла така ідея. Ця ідея вже більше 2 років. Так потихеньку вона втілюється в життя. В асортименті майстринь із клубка – екосумки, шарфи, декоративні серветки. Це сітки виготовлені лише вручну. Різноманітного асортименту, такі, які можуть вміститися як колишня авоська в сумочку чи в кишеню. При нагоді, відмовившись від поліетилену, цю сітку можна використати в супермаркеті, на ринку. І також жіночі різноманітні сумки. Разом із Оксаною Войтко клубок відвідує і Наталя Тарасюк. Жінка каже, у неї генетична вада зору, в результаті якої вона втратила центральний зір. Бачить лише боковим. Тарасюк додає, хвороба розвивалася повільно, тому встигла захистити кандидатську у сфері економіки. 3 роки тому, каже, звільнилася з Вінницького технічного вишу, в якому працювала. Нині в'язання – єдине джерело доходів, додає Наталя. Не можу прочитати, наприклад, от, написати. Ті самі прив'язані петельки я не бачу. Тобто я бачу велику, якусь велику картинку боковим зором, але центральним – ні. Коли я ще бачила, коли я могла в'язати, я в'язала крючком, ще правда, коли в школі вчилася, але в'язала. Тому просто довелося згадати і трошки підстосуватись під те, що треба в'язати на дотик. Але, в принципі, воно, вже коли не бачиш, то воно само собою так виходить. Відчуваєш все пальцями. Жінки не бачать своїх виробів, в'яжуть товстою ниткою, а візерунки, кажуть, вивчають з онлайн-уроків. В'яжу сітку, яку ми називаємо магнолією. В'яжу я її з бавовняної пряжі. Її вона товстенька на дотик, 125 метрів, 250 грамах. Це достатньо товста. Сіточка виходить така, як сумочка. Аби не втрачати часу, на виставці Наталя та Оксана і в'яжуть, і продають. Додають, коли виставка закриється, створене ними можна буде придбати в інтернеті. Руслана Ткачук, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Ведмеді у Вінницькому-Подільському зоопарку досі не впали у сплячку. Про це Суспільному розповів директор зоопарку Євген Ткачик. Якщо для бурих ведмедів це вже стало звичкою, то для гімалайських клишоногих така температура у грудні неприпустима, каже Ткачик. Аби вони впали у зимову сплячку, потрібно близько 14 морозних днів. Хоча наразі температура не опускалась нижче нуля, гімалайських ведмедів готують до сплячки. Їх вже переселили до спеціального вольєру. У Вінницькому регіональному центрі сучасного мистецтва «Артшик» відкрилась виставка митця Олександра Антонюка. Він інтерпретував сюжети Біблії. Експозицію під назвою «Антологія» можна подивитись безкоштовно. Виставка триватиме до 19 січня. І до погоди. За прогнозами синоптики, у Вінниці протягом дня буде хмарно, дощитиме. Ввечері синоптики обіцяють дощ і снігом. Температура повітря – до 3 градусів тепла. На цю годину це все інформація. Наступний випуск новин за 30 хвилин. Побачимось.